Всім привіт! Черговий обзор квітника номер 4. Покажу, як змінились клумби тут. Отже, що змінилось? Появились такі квіти. Зараз я покажу общий план і пройдемось. Пам'ятаєте, тут була тільки одна зелень, а зараз вже і гайлардія, і ромашки. Ну, бачу, що не вистачає поливу. Така красота. Вот такая красота. Полетели дальше. Рай для бджол і шершнів. Доходимо до краю. І тут щось таке цікаве росте. Потім такі розочки цікаві. Міні-міні. По всьому периметру такі розочки. Збираються тільки розпускатися. Далі. Ну, бачите, червоне повторяється. Далі. Такі жовтенькі збираються цвісти. Підійшли до сьогодного угла. Тут спірейка така. І тут виді шару такі дерева. Ось такі шари. Шари зробили. Сформірували. Хости тут. По два боки. Ось такий шар. Да? Зараз перейду. Рози зараз солірують. Не знаю сорта, не питайтесь. Тут спочатку були жовті, потім вони перетворюються в білі. О, дивіться, який гарний пучок. Значить, червоні. Повторюється. Що сталося з клумбою? Дивіться. Ну, без змін з минулого разу. Ну, тільки більше додавалось цього пахучого. Забув, як називається. Нагадайте в коментарях. Да, воняє. Тобто пахне. Так, а це що за ватишник такий? Інтересно, потім якась ватка утворюється. Сіється тут. Наші червоні рози повторюються. Так що, отакі рози. Такий вид. А що там у нас далі? О, там, бачите, такі прикольні. Зараз доберемось. Вау. Красиво? Напишіть красиво, якщо красиво. Далі такі білі. Піоноподібні. Такі закручені, знаєте. А пахнуть. Так, це перецвітає, але тут стільки діток іще. Подивіться, це все буде цвісти. Обов'язково покажу.
Вони коли маленькі в бутончиках, то вони такі нізненькі. Оце червона роза повторяється. В общем, на сьогодні отак виглядає клумба. Чекаю лайк.